Стартував перший модуль освітньої програми для духовенства «Зцілення ран війни». Навчання триває в Патріаршому домі Української греко-католицької церкви у Львові. Згідно нашої програми має бути 40 осіб духовенства, але цей курс так сталося, що в нас паралельно проходить освітня програма для медичних капеланів, тому ми долучили ще наших 15 медичних капеланів до даного курсу. Так як це є перший модуль, ми його так трошки якби апробовуємо, тому і всі члени робочої групи, всі викладачі також приймають участь в цьому першому блоці для того, щоб відчути на собі, власне, чи зможемо ми дати відповідь на усі абсолютно питання, чи на більшість питань, які турбують душпастирів в своїх парафіях, де знаходяться люди, які, власне, потребують допомоги, чи поради, чи опіки. Це люди, зранені війною. Під час навчання охоплені три напрямки – психологічна стійкість, душпастерство і богослов'я. Курс складається із теорії і практичної частини. Учасники складають іспити та отримують сертифікати. В цей час, звісно, що душпастирю потрібні особливі навички. Для прикладу, ми розуміємо, що часом на сповіді людина вперше скаже, що вона пережила зґвалтування, чи вона після війни має ознаки посттравматичного стресового розладу. І людина може не знати, що це з нею є, вона може боятися, що вона зійшла з розуму. Але, власне, священник може допомогти людині зрозуміти це, зрозуміти з надією, що є дорога зцілення, скерувати. І для цього потрібно чимало знань і чимало навиків. Але тоді бути поруч. Попри те, що фахова допомога є дуже важливим компонентом, душпастирський супровід є не меншим джерелом сили, підтримки. І це теж дуже важливо забезпечити цей душпастирський супровід з чутливістю і з мудрістю. Участь у курсі програми беруть священники переважно зі східних та південних областей України. Є духовенство з Київської архієпархії і кілька отців із Львівщини. Отець Олександр Богомаз рік провів в окупації та був депортований росіянами із Мелітополя. Має власний досвід служіння зраненим українцям, однак приїхав за новими знаннями. Перша частина цього курсу мене вразила. Багато речей, які я, будучи в окупації, проживав, я сьогодні відкрив, що несвідомо, де щось ми робили. Точніше, майже все. Але я радий, що воно сьогодні якось так структуровано. Щось я для себе черпнув. І я радий, що ця програма, наскільки я знаю, далі вона мала би бути обов'язково для всіх священників. Навколо дуже багато болю, багато, ну, ми потрібні. Я би хотів би отримати певний протокол дій, так як має тактична медицина протокол дій під час поранення на полі бою, так само. І я би хотів би отримати цей протокол, якби я діяв в ситуаціях, коли приходить людина, або я приходжу до людини, яка проживає великий біль. І хочеться, щоб цей біль став стартовим майданчиком для відродження. Програма стартувала за фінансової підтримки канадського консульства та канадського фонду для місцевих ініціатив.